коли 1 квітня запустився другий етап медичної реформи, перестали бути такі речі, як державна субвенція на ті чи інші заклади, а госпіталі завжди фінансувалися саме по субвенції. Відповідно, госпіталям, а їх на той момент у нас було всього 30, ну, тобто приблизно по одному на область, було запропоновано, беріть, підключайте договори з НСЗУ і згідно цих договорів, ну, виживайте. Маніпуляція. Депутатка говорить про заклади для лікування ветеранів війни та АТО. Медична реформа не спрямована на те, щоб примушувати медичні установи до виживання. Вона змінює принцип їх фінансування на більш ефективний. Відтепер медичним закладам платять за лікування пацієнтів, а не за квадратні метри приміщень чи ліжка. Тобто гроші отримують за реальну роботу, а не за замовчуванням, як раніше. У цьому і полягає принцип «гроші ходять за пацієнтом». Лікарні, які надають більше послуг і надають їх якісно, отримують більше фінансування. Лікарні, які своєчасно підготувались до реформи і уклали контракти з Національною службою здоров'я, переважно виграли від реформи. Вони змогли отримати більше коштів та спрямувати їх на ремонт, нове обладнання, а часом і на підвищення зарплат. Госпіталі ветеранів наразі перебувають на балансі обласних рад, тому можуть отримувати додаткове фінансування з обласного бюджету. Нема в цьому потреби аж ніякої. Да? Давайте будемо чітко усвідомлювати, Афганістан має такий статус. Да. Чим завершилось це партнерство, ця співпраця, ми побачили на власні очі. Маніпуляція. Спікер говорить про статус союзника США для України поза НАТО. За логікою Лукашева, співпраця України із США обов'язково має розвиватися так само, як і співпраця Афганістану із США. Це маніпуляція. Штати допомагали Афганістану зі зброєю, консультували його уряд щодо проведення реформ. Проте влада Афганістану не змогла цим скористатися. Належно реформувати власні збройні сили та державну систему. Допомога штатів дає Києву можливість приєднатися до західного світу, а не бути сателітом Росії, як до цього. Але потрібно розуміти, що результат цієї співпраці залежить насамперед від України, від швидкості та якості проведення реформ у нашій державі. Ніколи туди не допускали іностранців. Зараз вони убрали із положення, проголосували всі вместе, о том, що там убрався пункт, що чоловік, який в наблюдательному совєті, должен бути проживать в Украине какой-то период. Убрали. Второе, не знаю, под кого готовят. Председатель наблюдательного совета теперь может быть, убрали пункт, в котором написано «не может быть после судимости». Убрали слово «судимость». Неправда. Попри слова Качного, у чинному законодавстві про Нацбанк зазначено, що членом Ради Національного банку України може бути виключно громадянин України, який постійно проживає в Україні, а також не має судимості, непогашеної і не знятої в установленому законом порядку. А хто ж управляє НАК «Нафтогазом»? Уряд уже давно не управляє. Нас примусили якось так або купили, і ж в останні 5 років їм управляє наглядова рада. Англійка, американець, канадієць, француз – вони управляють. Неправда. Кучеренко намагається довести, що наглядова рада, у якій присутні іноземці, нібито керує «Нафтогазом». Це неправда. По-перше, управління компанією в принципі не входить до повноважень наглядової ради. Цим займається менеджмент компанії. Наглядова рада лише слідкує за ефективністю роботи керівників компанії та за дотриманням інтересів акціонерів, тобто держави. По-друге, залучення іноземців до наглядових рад державних підприємств – міжнародна практика, покликана підвищувати ефективність роботи компанії та робити її більш прозорою. Наприклад, у німецькому Deutsche Bank 5 із 20 членів наглядової ради – іноземці.